Бельгія протягом кількох тижнів планує долучитися до європейської програми розробки винищувачів нового покоління Future Combat Air System, ВКАС спочатку у ролі спостерігача. Інформацію про це оприлюднила міністр оборони Бельгії Людівін Де Дондер, повідомляє Юректев. Бельгія буде готова підтвердити свій статус спостерігача в рамках програми ВКАЗ через кілька тижнів, відзначила міністерка. Країна яка має статус спостерігача, не бере участі в ухваленні рішень, проте залучена до обміну інформацією, що сприяє підготовці до подальшої співпраці з партнерами. Очікується, що протягом півроку Бельгія може стати повноправним учасником програми. Програма Future Combat Air System ВКАЗ, є європейською ініціативою розробки винищувачів, над якою працюють французька Dassault Aviation, німецька EABAS та іспанська Indre Systems. Цей проект вважається одним із найбільших спільних оборонних проєктів в Європі. Заплановано, що нові винищувачі вийдуть на службу у 2040 році і замінять застарілі Рафейли та Юроуфейтер Тайфунс. Німеччина та Франція розпочали працювати над програмою у 2017 році, а Іспанія приєдналася у 2020 році.